Легенда спорту у Дніпрі. До нашого міста із США завітав чотириразовий олімпійський чемпіон і п'ятиразовий рекордсмен світу з плавання Лені Крайзельбург. Колишній одесит, який ще юнаком переїхав до Америки, вперше за 18 років відвідав Україну. У басейні спорткомплексу «Метеор» славетний чемпіон поспілкувався з тренерами і юними плавцями. На цьому відео американський плавець Лені Крайзельбург у зеніті слави. На Олімпіаді в Сіднеї у 2000 році він здобув 3 золоті медалі на дистанціях 100 і 200 метрів на спині та естафеті. Таке не забувається, каже спортсмен. Перша золота медаль в Сіднеї на 100 спина – це була найпам'ятна. По-перше, тому що я знав, що я став олімпійським чемпіоном, звання, яке у мене ніколи ніхто не забере. Це найбільше близьке до мене в серці. Лені Крайзельбург у Дніпрі вперше і гостював тут 2 дні. Каже, йому сподобалося, особливо спілкуватися з юними плавцями та передавати їм свій досвід. Найголовніше – чесному цьому віддаватися. Коли ти робиш щось з улыбкою і чесно віддаєшся, тоді у тебе така адреналін і енергія така виходить, яка може давати фантастичний результат. І ось це мій меседж всім, з ким я юношем, з ким я сталкиваюся. На зустрічі з Лені зібралася повна зала. Спортсмени, їхні батьки та тренери СК «Метеор». Він дуже простий, позитивний, уверенний і інтересний чоловік, відкритий. З ним можна пообщатися, він не як зірка якась, а просто звична личність, яка досягла максимальних вершин спорту. Кожен міг поставити запитання олімпійському чемпіону. З моєї точки зору, це дуже корисно, тому що це можливість для наших хлопців, для батьків, для тренерів, для спортсменів побачити приклад успіху. Оскільки Лені, він удивительний спортсмен, він пройшов дуже цікавий і дуже трудний путь спорту. Після зустрічі – автограф-сесія та селфі з американською зіркою плавання. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».